На першому діловому бізнес новини для вас працює Ксенія Дворнікова. Мої вітання. Лише 10% українців отримують понад 20 тисяч гривень зарплати на місяць. Це офіційні статистичні дані. А ось найчастіше, а саме кожен п'ятий українець отримує від мінімальної 4 723 гривень до 6 тисяч. Менше мінімальної заробітної плати отримують понад 9% співгромадян. А от понад 25 тисяч гривень офіційної зарплати мають 6% працівників. Офіційна середня зарплата в Україні за березень 11 тисяч 446 гривень. Це майже на 12 більше ніж торік. Згідно з макропрогнозом уряду, середня зарплата цьогоріч становитиме 10 тисяч 700 гривень. Споживчі настрої українців стрімко погіршилися за даними щомісячного дослідження InfoSapiens. Показники впали на майже 7 пунктів і на тепер індекс становить 66 пунктів із 200. Утім, падіння в Україні споживчих настроїв незначне порівняно із європейськими країнами. Приміром, у Польщі і в Угорщині падіння індексу досягло 37% процентних пунктів, а у Німеччині 26% відзначають аналітики. Люди відкладають великі покупки через Через невизначеність майбутнього. Детективи НАБУ отримали службові записки Нафтогазу, у яких йдеться про мільйонні премії, виплачені два роки тому за перемогу у суді над Газпромом. Про таке повідомляють журналісти видання Наші гроші у списку фігурує більше 40 прізвищ. Це люди, які отримали фінансові бонуси за роботу у компанії. Загальна сума премії 1% від суми виграшу, а це 43 мільйони 600 тисяч доларів. Тимчасовий доступ до такої інформації детективам набу відкрив вищий антикорупційний суд. Справа набу на понад 21 мільйон доларів. Саме таких збитків зазнала держава внаслідок неправомірних дій посадовців адміністрації морських портів України. Досудове розслідування завершили четверо підозрюваних уже можуть ознайомлюватися зі справою. Подробиці дивіться далі. На Одещині завершено розслідування щодо завдання збитків адміністрації морських портів у розмірі 21 мільйона гривень. У справі фігурують екс-директор Одеського філіалу АМПУ і ще чотири особи. Слідчі з'ясували, що в 2015-му фігуранти справи за державні кошти організували закупівлю послуг з будівництва причалу в Одеському морпорті. Вони посприяли перемозі в тендері приватній компанії, яка не мала досвіду та не відповідала умовам закупівлі. Потім компанія переможець і підприємство надавач послуг підписали додаткову угоду. В ній значно підвищувалася ціна фраг та дно поглиблювального каравану. Важливо, що обидві компанії були під контролем однієї особи. Внаслідок цього значно збільшилася ціна виконаних робіт, замовлених адміністрацією морських портів. За інформацією НАБУ, чиновники АМПУ зловживаючи службовим становищем, використовуючи підробні документи після виконання робіт, перевели кошти на рахунок. Приватної компанії. Внаслідок таких дій держава сплатила більше 21 мільйона. Матеріали обвинувального акту вже направлені до Вищого антикорупційного суду. Нагадаємо, одному з фігурантів справи ексначальнику начальнику одеської філії АМПУ Михайлу Соколову САП призначило заставу у понад 5 мільйонів доларів. Укрзалізниця може провести новий відбір постачальника харчування для швидкісних потягів. Чинний конкурс оголосили восени 2019-го та шукають компанію, яка годуватиме пасажирів Інтерсіті та Інтерсіті Плюс наступні п'ять років. До першого туру потрапили три постачальники, зокрема компанія, яка до цього співпрацювала із Укрзалізницею три роки. Саме вона й звернулася до суду, нібито через порушення в умовах тендеру. Укрзалізниця розпочала службову перевірку та визнала. Ла тендер дійсно провели неправильно. Незадоволені результатом конкурсу і у профільному міністерстві. Великі торгово-розважальні центри у Києві відновлять роботу лише після запуску роботи метро. Про таке повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його прогнозами, це може статися не раніше ніж 25 травня. Утім, рішення уряду ще немає. Відкриття ТРЦ стане наступним етапом послаблення карантину за низки умов. Ми будемо зважати на динаміку розпосюження. Захворення. Якщо епідемічна ситуація не погіршиться, то відкриття торговельних центрів буде наступним етапом послаблення обмежень. За даними учасників ринку, торгово-розважальні центри за два місяці карантину втратили близько 7 мільярдів гривень орендних надходжень. А от орендарі понад 50 мільярдів гривень товарообігу. Обмеження на в'їзд вантажного транспорту у столицю почали діяти від сьогодні у ранкові та вечірні години із 7 до 10 та із 17 до 20 години. Так хочуть розвантажити вулиці столиці у години пік, адже після послаблення карантину у місті посилилися затори. Окрім цього, вантажівки почали зважувати уже кілька днів, як на в'їзді у Київ. Працюють п'ять автоматичних комплексів габаритно-вагового контролю. Працюють вони цілодобово, і уже у перші дні роботи показали. Кожна п'ята фура прямує через столицю, перевантаженою. Триває розслідування причин загибелі птиці. Як повідомляв перший діловий, кількасот тисяч курей загинули на Кременчуцькій птафохабриці, що на Полтавщині на початку травня. Причиною директор фабрики назвав аварійне відключення електропостачання та зупинку вентиляційної системи. Відтак кури задихнулися. Мер Кременчука Віталій Малецький закликав містян не купувати яйця та куряче м'ясо цього виробника. Згідно з висновками комісії Держспоживслужби, попередній діагноз загибелі птиці гостра гіпоксія, що виникла внаслідок аварійного відключення вентиляційної системи та інших систем. Слід зазначити, що Кременчуська птахофабрика заснована то. «Інтерагросистеми», до складу якої входять інші підприємства подібного напряму. Зокрема, на Запорізькій фабриці заріччя посеред квітня стався масовий падіж поголів'я птиці. Тоді у Держспоживслужбі казали про недотримання технологічного процесу на підприємстві. А ось щодо проблем покупців курчат на Полтавській птахофабриці, котра також входить до ТОВ інтер агросистеми, висновків держорганів так і не отримано. Як відомо, згодом покупці поскаржилися на недостатню якість птиці та яйця від полтавської птахофабрики. На світових ринках дорожчає нафта, але пневі ф'ючерси на північну морську суміш бренд торгуються на рівні 35 доларів 32 центів за барель, що на понад 8,5% більше за цифри під час закриття попередньої сесії. Легка техаська WTI додала понад 11,5% до 32 доларів 85 центів за барель. Як пояснили у керівництві ОПЕК, попит на вуглеводні зростає на тлі позитивних прогнозів на друге півріччя 2020-го. Як приклад наводять Китай, там за півтора місяці після завершення карантину бізнес-процеси відновлюються. Піднебесна друга у світі за обсягом споживання нафти після Сполучених Штатів. Мінус 81 мільярд євро, і це лише початок цього року. Німеччина не дорахується десятків мільярдів євро податкових виплат через пандемію. Не тішать і перспективи наступних років. Прогнозується, цей показник дедалі меншатиме приблизно на 50 мільярдів євро щороку. На 81,5 мільярд євро скоротяться податкові надходження до німецького бюджету. Про це пише видання Financial Times. Замість 816 мільярдів очікують лише на 718. Це на 10% менше за минулорічні цифри. Причина пандемія коронавірусу та як наслідок скорочення усіх виробничих та бізнес-процесів в країні та й загалом у цілому світі. Щодо перспектив на прийдешні роки, прогнози також переглянуті у бік зниження. У 2021-му порахували у казначействі, німці заплатять на 52,5 мільярди євро менше. Ще мінус 59 мільярдів у 2022-му, 54 та 52 мільярди у 2023 та 2024 роках відповідно. Таким чином, кажуть аналітики, сумарно за 4 роки країна не дорахується понад 300 мільярдів євро податкових надходжень. Додатковим навантаженням на національну податкову систему стануть обіцяні владою масштабні бюджетні стимули для підтримки економіки. У першому кварталі 2020-го німецька економіка просіла на 2,2 відсотка. Повідомляє федеральне статистичне агентство. Це максимальне зниження з часів глобальної кризи 2009-го. Загалом додають експерти, німеччину може спіткати найбільше з часів Другої світової війни. Рецесія а ВВП наприкінці грудня просяде на понад 6%. Близько півтрильйона доларів дивідентів можуть не виплатити компанії цьогоріч через скорочення бізнес-процесів. Причина пандемія коронавірусу про зупинку виплат уже заявили провідні паливні та технологічні концерни.